Українська асоціація футболу. Это же дети, они смотрят футбол тоже и равняются, наверное, на каких-то людей, на футболистов, на своих любимых игроков. И я тоже таким в детстве был, и смотрел футбол и также представлял себе в голове, что где-то через какое-то время, возможно, у меня будет тоже такое, что я буду стоять на большом стадионе и петь гимн своей страны. Интернет гудит, и мне даже сестра моя скинула, она живет там, и говорит, ты видел это? Я говорю, да, видел. Ну, что могу сказать? То, что приятно, что в таком раннем возрасте ребята, ну, понимают, я думаю, что они поют, и, в принципе, их уже в раннем возрасте можно назвать патриотами, да. И, конечно, это приятно. Завдяки футболу, завдяки тому, що всі дітлахи і родини у телевізорів під час матчів Євро були закохані в футбол і бачили, як наші гравці збірної виконують гімн. Це все передалося нашим маленьким патріотам, маленьким футболістам, які вже у собі в дворі перед матчем співали гімн. Це, мабуть, ще одне такий доказ того, що футбол не тільки гра, а ще і дуже-дуже важлива соціальна місія виховування наших маленьких футболістів, які так патріотично заряджають свою енергію, співаючи наш гімн і граючи кожен день у собі у дворі у футбол. І я впевнений, що ми не тільки їх так от привітали, привітали їх батьків, які виховують наших патріотів маленьких, а також футболістів. І я дуже вдячний і батькам, і всім, хто виховує наших юних футболістів для того, щоб в майбутньому наші збірні ще більш були емоційно заряджені, коли виходять на поле і коли захищають прапори і на міжнародних змаганнях. Ну, а ми пообіцяли на тому місці збудувати майданчик футбольний, сучасний, з штучною травою, для того, щоб кожен день з освітленням до самої пізньої години наші дітлахи там змогли вже не тільки співати гімн, но і займатися кожен день футболом. Українська асоціація футболу.